Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Патрулюючий ріс натрапив на вирубку. На вирубку ліса зазнімемо. Ось, будь ласка, автомобіль. Ось, будь ласка, горять вогнища. Я вже казав, що палять вогнища, мов спалити ліс. А вогнище як палили, так і палять. Ось іде порубка лісу. Я нічого не маю проти порубки лісу, палять так палять. А от палять, це ми ще будемо вирішувати. Палити ліс заборонено. Хто порушує, хто палить, будемо розбиратися. Ідемо далі, патрулюємо ліс, хлопці, що рубають ліс, кричать: Ігорьок, привіт, я з ними теж привітався, а стосовно вогнищ, порубки, будемо розбиратися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, ліс поруч, автомобільчик, що рубає ліс, і вогнищ, які палять у лісі. До нових зустрічей!